Свиснуло пів секунди і зразу вибух. Денис Клімов – один із тих, хто вижив після російського ракетного обстрілу Вінниці 14 липня 2022 року. Суспільному розповідає, того дня біля будинку офіцерів опинився випадково. Мали зустрітися з другом, який привіз свого побратима в лікарню. Я дещо мав йому передати з військової амуніції. І їхав зовсім в іншому напрямку, не планував бути тут. Ось приблизно в цьому місці ми стояли біля дверей, почули вибух і я почав тікати в протилежну сторону від вибуху. Будинку ювілейного почали обсипатися там стекло різні, що, ну, від вибуху все, що падало. Я змінив кут і вибігав ближче туди до перехрестя. Вибіг туди, під'їхала поліція, зразу найперший, хто приїхав, це поліція. У мене тут рука була повністю розірвана, вся спина розірвана. Я рукою закрив тут рану. Мене посадили в цивільний автомобіль і попросили людей завезти в лікарню. На тілі Дениса Клімова лікарі виявили понад 200 ран. Досі відновлююсь, скажімо так, перепонок. Взагалі нема пошкоджені слухові нерви, з слухом великі проблеми, з тиском з'явились проблеми. Тиск живе своїм життям, тобто він зараз, його може не бути через 5 хвилин без яких, ну, причин на то. Так, щоб спати взагалі немає такого розуміння, щоб взяти лігти і там поспати півночі. Тобто кожних півгодини просипаюсь. Ну і ще далі з рукою так і залишились проблеми. І ще є куча уламків в тілі, які не всі дістали. Того дня, пригадує Денис, був разом із другом Володимиром Деценком. Здоров'я, каже, відновить, а ось друга вже не повернути. Напередодні трагедії прийшов вшанувати його пам'ять. Це мій друг Володимир Доценко, з яким ми якраз тут і знаходились під час цього теракту. Я, бачите, залишився живий, Володимир загинув. Це, ну, була дуже світла, справжня, порядна людина. Він готовий був останню рубашку з себе зняти, віддати тому, кому вона більше треба, ніж йому. За декілька днів до цього його призначили командиром взводу, і він приїхав у відрядження в Вінницю. Тоді ракетний обстріл серед місця Вінниці забрав життя 29 людей, з них троє – діти. Крилатими ракетами по Вінниці РФ вдарила близько 11-ї. Дві ракети над областю збили сили ППО, три влучило на площу Перемоги. Руйнувань зазнав будинок офіцерів, ювілейний та парковка поруч. Ракетні удари по місту завдали з акваторії Чорного моря. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.